Робота справді зроблена, а за цей час наші політики, які є при владі, вони теж зрозуміли. Ну, слухайте, ну, може, не так гарна ідея. Не така гарна ідея була на початку, одразу після революції, після Майдану. Отак одразу взяти і віддати такий монстр. Ми ж мали в своєму розпорядженні державну систему, державну мову. 93% покриття країни. Так? І це добрий інструмент, скажімо так. Впливу, і вони всі там державні обласні, вони живуть просто в засос з губернаторами. Так це ж інструмент впливу, нафіга ми це віддаємо? Я це відчув вже зараз, відчуваю від всіх них. І ви праві, поки я там, це така персональна справа, на жаль, це не системна справа. Поки я там, я навіть будучи державним, я нічого їм не дозволяю. Нічого, до побачення. Їх ставлення відповідне. Вони нам ні гроші не дають, нічого. Якщо б вони, ну, якщо б я б їх любив, то вони давали б їх гроші.